Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І сьогодні в наших гостях експерт та голова ради учасників ринку нерухомості у Дніпропетровській області Сергій Логутенко. Пане Сергію, вас вітаю. Сьогодні говоримо про те, як змінюється і змінився ринок нерухомості у Дніпрі після трагедії 14 січня. Тож про те, як люди зараз шукають чи знаходять житло для проживання, адже ми знаємо, що більше тисячі людей опинилися на вулиці. Хочу виразити співчуття всім родинам, які потрапили в цю ситуацію, і сказати їм, що ми будемо всі допомагати їм всіми способами, які у нас є. І вже зараз багато волонтерів і ріелторів, які підключилися для того, щоб знайти це житло для нужденних. І вже зараз я зустрічався з штабом волонтерським, зараз нашим. Вони кажуть, що всі родини ще вчора мали змогу десь мешкати, отримали допомогу, всі десь вже живуть, але всі ці умови проживання, вони тимчасові. І прихисток дали там десь на 3 дні, десь на тиждень. Але вже з'являються такі люди, які пропонують і свої кімнати в своїх квартирах разом, щоб мешкати з людьми. А є і ті, які дають кошти і готові сплатити оренду для цих людей на місяць, або на 2 місяці, або на 3 місяці. І кошти на оренду квартир, де можна мешкати не в загальних якихось умовах, бо зараз тимчасово люди живуть в пристосованих приміщеннях. Це шелтери, це хостели, це якісь великі зали, в яких є ліжка, куди волонтери звозять все, що треба для того, щоб можна було жити. Хтось дає одяг, хтось взуття, але це тимчасово, а люди хочуть жити в умовах, які є людські, і тому всі чекають, коли можна буде отримати змогу чекати, що буде далі вирішено з самою нерухомістю, які будуть виплати, яка буде допомога. Можливо, будуть виплачувати кошти на купівлю нерухомості, можливо, будуть купляти цю нерухомість, а може хтось із забудовників, які стоїть і не може продати свою нерухомість, захоче прийняти участь в цих програмах. І я закликаю місцеву владу і владу в Києві до того, щоб найближчим часом розробити якусь програму, яка буде нам давати змогу дати людям квартири, в яких можна буде мешкати не тимчасово, як зараз, а постійно, і щоб ці квартири були не гірше, ніж ті, в яких вони жили до цієї події. І тому ось так коротенько про те, як відбувається це зараз. Яка є вірогідність того, що справді так людям можуть надати житло просто так? Ну, на жаль, трагедії такі, як зараз відбулись в Дніпрі, під час війни вони дуже вірогідні, і ракети летять, і тому забезпечити всіх одночасно житлом буде дуже проблематично, бо ресурсів небагато, і тому, на мій погляд, так і буде, і житло люди отримають, але все буде в часі. Тобто, хтось отримає швидко, хтось пізніше, напевно, скоріше було б добре, щоб людям дали гроші, а вони на ринку швидко купили собі квартири. Це саме швидкий варіант. Якщо держава буде якимось чином контролювати ці покупки, робити тендери, якісь програми, які будуть якимось чином регулювати цю покупку, на це більше часу піде. Якщо це будуть забудовники, які будуть давати свої квартири, теж багато часу, бо треба буде ці квартири якимось чином ремонтувати. Три моделі, які вірогідні, і, на мій погляд, саме добра ситуація, коли будуть купляти ці квартири людям. Але якщо подивитися на історію, то Дніпро вже попадав в таку ситуацію, коли треба було купляти житло людям, там же на Перемозі, коли була трагедія, людям купляли ці квартири. Це викликало ажіотаж на ринку нерухомості і почали підніматися вартості на нерухомість під час, коли одночасно 50 або 70 людей, у кожного є мільйон, вийшли на ринок і почала змінюватися ситуація на ринку нерухомості і не тільки в місті Дніпро. А зараз під час війни, коли дуже мало угод взагалі, тому що під час війни люди купляють нерухомість не так активно, як без війни. І цифри там такі, що десь 80% від ринку 2021 року ми мали ринок купівлі-продажу у 2022. Тобто це дуже мала кількість угод. І дуже багато угод там було не квартир, а земельних ділянок. І якщо дивитися на купівлю, то купівлі на вторинному ринку дуже мало. І якщо мало, якщо з'явиться зараз ці покупці з грошима, які дасть держава, на мій погляд, це не викличе підняття вартості. Бо угод мало, продавці шукають, де знайти покупців. Це, на мій погляд, було б добре, це дало можливість продавцям продати нерухомість, отримати гроші. Ці гроші б залишилися якимось чином на ринку, а люди отримали квартири, в яких вони можуть жити вже зараз. Бо продаватися на ринку будуть на вторинному квартири, які будуть в доброму стані, люди будуть вибирати, яка подобається, яка не подобається. Наприклад, якщо казати про Перемогу, вартість двохкімнатної квартири десь 40-45 тисяч доларів, однокімнатна квартира – це десь 30-35 тисяч доларів, трьохкімнатна квартира – це 50-60 тисяч доларів. Це квартири, які мають добрий стан, в яких можна мешкати. І це вторинний ринок. Вторинний ринок, да. Ось такі вартості зараз. І якщо зараз купляти цю нерухомість, то на ринку багато зараз пропозицій і двохкомнатних квартир, і трьохкімнатних квартир. Вони швидко знайдуть собі нерухомість, швидко її куплять і швидко заїдуть в квартири, де можна буде жити. Всі інші варіанти, які я казав потім, ну, наприклад, держава, тендер і все, що пов'язано з цим, це теж добре, але це займе дуже багато часу. Ну, наприклад, 3-6 місяців. А якщо будемо у забудовників купляти, то це займе в нас 6 місяців рік. Угу. Ну, тобто, справді, та допомога, от зараз в соціальних мережах є чимало реквізитів, карток, так, сімей, які постраждали, житло яких постраждало. І оці такі маленькі дрібні донати хоча б зможуть надати фінанси, пожити в орендованій квартирі місяць або два, або скільки треба. Люди збираються докупи, знімають квартиру на ринку. І тут я хотів би, деякі люди в мережах пишуть, що дуже погано, якщо люди під час війни або під час цієї трагедії за гроші здають свою нерухомість. Це, на їх погляд, погано. Я не дуже згодний з цим, бо люди, які здають свою нерухомість, вони за ці гроші живуть. Тобто, наприклад, вони з'їжджаються в одну квартиру, а гроші від оренди, за ці гроші живуть. Ну, батьки, діти. Або одна квартира в них є, другу квартиру вони мали якимось чином, в одній вони живуть, а за гроші, які отримують від оренди, живуть. Все. І рука у мене не піднімається там якимось чином погано відноситись до цих людей, я не можу, бо це ті гроші, які в них є, бо немає роботи. Вони використовують гроші від оренди, тому що роботи нема. У кого немає другої квартири, вони і цих грошей не мають. Нема чого здавати. І тому, якщо здається квартира, нічого поганого в цьому не бачу. Да, люди здають за гроші, бо вони їм треба для того, щоб теж жити. І тому я їх розумію. Але здавати треба по вартості, яка відповідає ринку. І далі я хотів би вам розказати про моделі, які з'явилися на ринку нерухомості під час війни. Була традиція або звичай такий, що в Дніпрі здавали в оренду квартиру орендодавці і хотіли отримувати гарантійний внесок або якусь заставу, або якийсь залог, щоб мати на увазі собі в голові, що все буде добре з квартирою. Для цього треба платити було місяць оренди і гарантований цей внесок. Якщо дивитися на вартість квартири 5 тисяч гривень, ну, це така сама маленька вартість на квартиру однокімнатну в Дніпрі, то треба було мати 5 тисяч і 5 тисяч. Ріелтори працювали, вони до війни працювали за 50%, загальна більшість, але під час війни ріелтори захотіли, щоб їх послугу сплачували 100%. І тому треба орендарю мати 5, 5 і 5. Ріелтори кажуть, чому ми будемо брати 100%? Тому що цю ж квартиру треба ще знайти, бо її ж нема. Це треба щось робити, щось казати власникам, що давайте здавати за 5, давайте не чекати, хай вона стоїть пуста, давайте здавати. Це робота і це розуміння ситуації. Тому ріелтори кажуть, тому ми бажаємо 5 тисяч. Є в цьому сенс, напевно, якийсь. І тому 15. Для людей під час війни 15 – це дуже великі кошти. І тому на ринку почали з'являтися інші пропозиції, інша модель, не традиційна, не та, яка була до війни. Гарантійного внеску нема. Взагалі. Замість гарантійного внеску поліс страхування на випадки, якщо щось буде з квартирою, крадіжка, вогонь, вода. Все, і нема проблем. Поліс цей коштує 600 гривень на рік. І дає він виплату 100 тисяч. 5 тисяч вартує квартира і 100 тисяч виплата страховій компанії. Не треба гарантійний внесок взагалі. Вирішили питання. Так. Де брати ріелторам кошти? З орендодавця. Не з орендаря, а з орендодавця. Можна так? Можна. Чому? Тому що орендодавець отримує прибуток від здачі в оренду. І він може з грошей, які він вже заробив, здавши квартиру, заплатити брокеру. Скільки заплатити брокеру? 25%. Не 100, не 75, не 50, 25%. Угод оренди під час війни стало більше десятки разів. Ріелтори всім потрібні. Угод оренди по кількості було 5, а стало 25 у місяць. Або було 20, а стало 40. Тобто більшість угод дає можливість отримувати той же прибуток, що було на меншій кількості угод. Але для цього треба, щоб це зрозумів сам ріелтор. Для цього треба, щоб це зрозумів орендодавець. І тоді з'являється нова модель, яка дає змогу знімати квартиру за 5. Просто 5 тисяч. Ми приїхали, знайшли такий варіант, люди платять 5 тисяч і заїжджають. Нема гарантійного внеску і брокерський відсоток сплачує орендодавець. Все просто. 5 і 15 – це зараз пропасть. Я так розумію, ви зараз також намагаєтесь працювати за цією схемою? Намагаюсь розповідати про це людям. Зараз дякую вам за те, що я маю цю змогу. І намагаюсь про це казати ріелторам. На жаль, це не дуже активно сприймається ні орендодавцями, ні ріелторами. На жаль. Але я і мої партнери, будемо казати їх там десяток, так вже працюють. І ці моделі вже є. Але далі пішли ми далі, ще більш прогресивні моделі. Люди хочуть жити не в однокімнатній квартирі за 5 тисяч гривень, яка дуже така радянська, або знаходиться далеко десь. Ну, наприклад, на житловому масиві Червоний камінь або Малосімійка. А вони хочуть жити в двокімнатній квартирі, щоб там була пральна машина, кондиціонер, щоб там була мебель сучасна. А ця квартира коштує 10. В них є 10, але заробляють вони їх на протязі місяця, бо зараз дуже популярна оплата праці потижнево. Ну так під час війни відбувається. Люди отримують кошти один раз на тиждень, потижнева оплата праці. Ну так під час війни. Що придумали ми? Ми кажемо, добре, давайте орендодавці, да, ви маєте зможу здати вашу квартиру за 10, і за 15, і за 20, і є випадки за 30. І такі квартири знімають в нас під час війни, і навіть зараз. Але сплачують вони оренду потижнево. Тобто ми угоду підписали на півроку або на 3 місяці. На час війни це дуже такий довгий термін, 3 місяці. 3-6 місяців угода, підписали договір, сплатили за тиждень. Якщо квартира коштує 20 тисяч, то сплатили ми 5. Угу. І ну, кожного тижня сплачуємо по 5. Все. Нема гарантійного внеску, немає відсотків брокера, сплачує відсотки орендодавець. Далі. А як же бути, щоб все було добре з квартирою? Ну, якщо ми так робимо. Брокери кажуть, ми, якщо вам це пропонуємо і даємо можливість таку, давайте ми будемо вам допомагати під час дії угоди. До війни ріелтори здали квартиру, отримували кошти і далі пішли. Вони не поруч з клієнтами, там клієнти своє життя живуть. І, напевно, до війни це і не всім було потрібно. А зараз потрібно. І тим, хто знімає, і тим, хто здає. Ми кажемо, добре, орендодавці сплачують 5% від суми оренди кожного місяця, за те, що ми всім цим займаємось. Кошти отримуємо, перевозимо, переводимо, сплачуємо комунальні послуги, реагуємо на якісь битові проблеми. Кожного місяця отримуємо 5% від орендодавця за цю роботу. Орендодавець, наприклад, дуже багато орендодавців, які не мешкають в Україні. Вони знаходяться десь. Доручення, нотаріус, договір управління. Здаємо, отримуємо прибуток, всім вигідно. І орендодавець знає, що все з квартирою добре, бо кожного тижня отримує відео, фото, як все добре в нього на квартирі. Ну, це справді вже те, що ви називаєте, зовсім оптимальні інша, формули, зовсім інша ситуація. Людяні, і от на сьогодні вони справді набагато більше матимуть популярності, і люди не боятимуться, бо це, ну, зручніше, бо це вигідніше. Дуже дякую вам за інформацію. На жаль, наш ефірний час закінчився. Я нагадую, що ми спілкувалися з Сергієм Логутенко, експертом та головою Ради учасників ринку нерухомості у Дніпропетровській області. З вами була Анна Гребенчук, телеканал «Відкритий». Дякую, що нас дивилися.